Туда, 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 туда. Хоть ставте. Тут не так, тут все. Все лучше. Шукай ночі, знати, де ти за шоколадський бік. Там. Друже, чому ти ще не на кулаках? Команди ще не було. Перемо! Без розмов! Раз! Два! Два! Три! Чотири! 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 П'ять! Стоїм! Ще п'ять раз! Після таких фізичних вправ потрібно подякувати. Всі говоримо, дякуємо за науку. Всі разом. Зараз ми це спробуємо ще раз. Ну. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Стоїмо. На здоров'я. Давай працюй! Та тут реально все! Чіпайся! Підчіпайся! Все, чіпайся, Наталь! Все, приїдь до себе, чіпи! Дивись, на який будеш! Все, на носну чіпайся! Там за лінію Наталі не купили. Сама вчитися? Ой, це що таке такою? Ні, рука зараз, значить що? Давай, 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 працюй! Чекай, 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 чекай. Тримай суху. Вони на існу автомати беруть? Можна. За кармою, так? Давай! На страховку тільки не можна. Страховка сама, от на спуску страховка. Працюй, працюй! Можна, але два в різних класах. Можна чотири лінії. Капець. Перші ті карабіни вже можна було туди. Всі буде на автоматах працювати. Відчіпай! З карабіном, з карабіном! З карабіном! Ми теж знали, що йшли з автоматами. Що є? Зачіпи, зачіпи! Зачіпи! Час? Все час тратиться. Зараз ти йдеш, так? Дай мені суху. Субтитры сделал DimaTorzok.
чіпиш мене зараз. Ти ще не зачепився від тих чіпа? А ти чіпиш? Так. Та ти вже відчепився. Ага, втрата самостраховка. Валю. Вус! Вусом чіпайся, друже! Так! Давай! Підчіпи мене! В одній руці тримай супровід! Підтягни, трошки! Все, газуй! Русик в'яжеш! Вистачай страховки, Віталь! Працюй, працюй! Добре! Працюєш, тебе супровід! Ти туди! Русик в'яжеш! Прилу! Русик в'яжеш! Прилу віддай! Так! Сьогодні треба супровід! Русик в'яжеш! Які правосані? Які правосані супровід? Прусик в'яжеш! Зав'язала прусик? Прусик зав'язала? Все відчіпається! Горе відчіпається! Нема різниці, ти на страховці! Все, я пішла до горі! Пішла до горі! Добре, чесно. В'яжу! Ну,
Кира, як там бусиш прийшов, в тебе чисто? Добре. Саня, почекай, щоб ти застрахував. Ти яка команда? Цела? Яка команда? Степан, рухайся! Хлопче! Бігом! Юля! Супроводжений! Працюй! Бігом чіпило! Рухайся! Все віддало! Куди не Томі! Увага! Куди побіг? Куди побігли? Увага, це ще не старт! Давай! Увага! Старт! Thank you.
Ви тут, алло. Де Валера? Е! Сюда!
розкриті. Та стрічки на груди, у брішку кулемет. За селянську долю рушимо вперед. Гей, гуляє полем курява по степам, під прапором чорним суне отамар. З обрію до обрію Волинька без меж, гей, нас не піймаєш, не візьмеш. Більшовицькою жертвою упав, як понад Дунаєм перейшов кордон, з Кинтара у Парижі, отамана сон. Давай, давай.
Thank you.
одному нас. Дівчата чорні! Режу, дуйте! Погнали, є шляха! Пов'язку віддай, не кричи! Пов'язку віддай, не чіпай! Не чіпай пов'язку! Віддав пов'язку! Іра, не чіпай пов'язки! Чого ти чіпаєш? Хто сказав що? Віддай пов'язку! Пов'язку віддай! Вони стануть дуже нас. Вони самі відходять. Вони відходять, чого вони відходять? Thank you.
вас все скажут. За цю лінію зонить! Давай!
Тримайте прапор!